Для багатьох людей симпатично за 30, квартирник – це кухня і дисидентство. Тільки на квартирниках можна було почути і побачити те, що більш ніде не почуєш і не побачиш. Це щось пікантно заборонене і андеграундне. Сучасні квартирники – річ легальна, але також дуже цікава. Раніше квартирники – це концерти підпольні, полуподпольні, і зараз вони проходять. Тобто приходять, да, і полуподвальні, да. На крышах и под крышами. Сейчас все легально, ничего не запрещено, но тем не менее атмосфера квартиры сохраняется. Із розкішних апартаментів 1800 затертого року дуже просто зробити звичайну комуналку у 1900 напівзабутому році. Відкрити двері у минуле і узгодити його із власним сьогодні – фантастична задача. Та фантасти серед нас, і вони фантастично талановиті. Дизайнер Олексій Растяпін – один з них. Романтик, гурман, художник, архітектор, а віднедавна – квартирмейстер. Що таке вигадана ним із старої комуналки квартира, поки що й сам не знає. Знає, чого хотілося б. Є бажання, в общем-то, увлечь і різний круг людей і по возрасту, но опять-таки, щоб у них були общі інтереси. І, звісно, не хотілося б, щоб це превращалося в якусь примітивну розрикаловку. І принаймні знає головне, для чого виникла квартира. Щоб уйти від якихось офіційних зустріч, грали ту музику, яка їм близька, и ставили спектакли. И, собственно говоря, то, что у нас называется квартира, есть квартира и по сути. И то, чего мы хотим, это добиться, чтобы люди, которые к нам приходят, чувствовали себя как дома. Не как на официальном показе, просмотре, выставке, а так, как они приходят домой, так что точно так же они приходили сюда и находили и круг общения, который им интересен, и зрелища, которые их устраивают. Самое главное, мы хотим уйти от попсы. Неформально зустрічатись у квартирі чи на квартирі є з чим і є з ким. Наприклад, виявляється, вже півтора року, як тут влаштувалася чудова група «Прощавай, декаданси». Нове місце – це просто замечательно. Ми тут вже репетируємо півтора року. Зараз воно відкрилось для посещення. Зараз це поки що кіноквартирники. Далее будут концерты и много различных программ. Место замечательно, нам очень нравится. А під час першого десанту культурного меню до цієї чудової місцинки ми застали там знайомих музикантів уже на, так би мовити, сцені. Лише в дуеті – гітарист Антон і співачка Маша. Але цей гурт гарно звучить у будь-якому варіанті. У планах Олексія та його квартирної команди залучити до себе ще й класичних музикантів. І для дітей щось придумати. Знов таки, не попсове. За великим секретом ми дізналися, що зараз десь у численних закутках колишніх апартаментів, колишньої комуналки, а тепер просто квартири, можна зустріти художника Тараса Триндика за роботою. І саме зараз у галереї квартири діє його виставка. І буде ще діяти довго, поки не наскучить домоправителю Олексію та його гостям. Бо шедеврів у Тараса багато, а набриднуть ці – нові напише. Виставка відкрита кожен день. Виставки ми, звісно, будемо мінятися часом. А остальное ми зараз будемо наповняти постепенно, тому що ми зараз робимо перші шаги. Шаг за шагом будемо наповняти. І, звісно, будемо стремитися до того, щоб кожен день тут щось відбувалося. Оцінили квартиру і театрали. Студія Валерія Клеймьонова звела собі тут затишне гніздечко і радісно випробує на глядачеві ескізи нових постановок. Глядачі дегустують із задоволенням. Принаймні, нам здалося, що нариси до спектаклю «За маленькими трагедіями Пушкіна» їм сподобалися. Тогда уже дерзнул науки искушенной предаться неге творческой мечте. Я стал творить.
Потрапити до квартири просто з вулиці майже неможливо. Вона одразу відторгає чужорідні елементи. А от суворого дрес-коду нема, хоча з'явитися тут не чупарою не вистачить нахабності. Настільки атмосфера тутешня чиста і, не підберу слова, просто, мабуть, культурна. Тут показують цікаве кіно, частують чаєм і дають домашні капці. Каву в постіль не подають, але й заснути не дозволяють. Годують стравами, що бадьорять душу і мозок. Але жодного примусу. Самі ж прийшли до цієї квартири. Здесь була звичайна комуналка. Ну, а тепер ми хочемо встроїти комуналку необычну. Да, щоб з різних кімнат виходили різні люди, переходили в сусідні і не огорчалися за це. Мы даже тапочки выдвигаем, чтобы люди чувствовали спокойно. Постскриптум від культурного меню. Як приємно в одному місці зустріти одразу стільки собі подібних.